Почати треба, напевно, з того, що цього року між Україною і Сполученими Штатами відбувається безпрецедентна кількість контактів. Вже завтра відбудеться четверта моя зустріч з державним секретарем США. Президенти України і Сполучених Штатів розмовляли між собою, зустрічалися неодноразово. І ми дуже задоволені цією динамікою. Тому засідання комісії стратегічного партнерства – це, власне, ну, можна казати, вже підсумок року в американсько-українських стосунках. І це буде сильний і яскравий підсумок. І підписання нової хартії, яка дійсно структурує наші двосторонні відносини відповідно до реальності, яка зараз є. І ми будемо зосередитися на протидії російській агресії, на економічному розвитку України, на здійсненні реформ в нашій державі. І це, знаєте, запустить роботу державних апаратів України і Сполучених Штатів, і машини почнуть працювати на подальше поглиблення наших відносин в інтересах наших людей, насамперед, і безпеки наших країн. Але окрім самої комісії, участь в якій, до речі, візьму не лише я, але і представники багатьох міністерств та відомств, тому що це дуже великий орган, і, власне, підготовчі засідання вже відбувалися сьогодні. Так от, окрім засідання комісії стратегічного партнерства, ще будуть зустрічі в Пентагоні, будуть зустрічі в Раді національної безпеки Сполучених Штатів, будуть зустрічі з, скажімо так, з експертними колами американськими, які, ви знаєте, дуже впливові і впливають на формування американської політики. Ну і, безумовно, попрацюємо з вашими колегами в публічному просторі, буде декілька інтерв'ю американським ЗМІ для того, щоб підсвітити Україну в Сполучених Штатах, для того, щоб наша позиція була краще зрозумілою, і для того, щоб мобілізувати ще сильнішу підтримку України з боку Америки. Ми вже уклали цього року безпекову угоду зі Сполученими Штатами, і наше Міністерство оборони спільно з американськими партнерами активно працюють над тим, щоб розшивати її в конкретні програми, проекти взаємодії. Дуже корисним був візит міністра оборони Сполучених Штатів до України, і під час його зустрічі з президентом обговорювалися якраз такі конкретні проекти щодо зміцнення української обороноздатності, скажу так, але поки що було б необачно вдаватися в подробиці тих обговорень, які відбулися. Хартія – це трошки інший документ, розумієте? Хартія – це стратегічний документ. Він на 10 років визначатиме, якими будуть, за якими напрямами розвиватимуться відносини між Україною і Сполученими Штатами. Тобто, теоретично може змінитися навіть адміністрація, наприклад, у Вашингтоні, але хартія все одно продовжить діяти. Тому хартія – це про стратегію, це про те, куди ми ведемо українсько-американські відносини, а ті безпекові програми, які ми зараз маємо зі Сполученими Штатами, це про сьогодні, як ми тут і зараз зміцнюємо обороноздатність України. Ми погодили текст з американською стороною. Там є декілька речей, які для нас принципово важливі. І принципово важливо було зафіксувати в частині якраз протидії російській агресії. Тобто це вже буде говорить про, коли ви побачите цей текст і цю частину присвячену російській агресії, це буде свідченням абсолютної незворотності американської політики щодо підтримки України у протидії Росії, російській агресії. Ви можете згадати, що буквально там ще рік тому, да, говорилося, що от зараз американці змінять свою політику і, як люблять казати в Україні, нас зливають. Ось ця хартія, вона зацементує американську політику на роки вперед і повністю зніме будь-які занепокоєння або підстави говорити про зраду. Тому що підтримка Сполучених Штатів залишиться абсолютно непорушною. І це триватиме і мінімум 10 років. Сподіваюся, що менше, і ми вирішимо за 10 років свої питання з Росією, відновимо наші території.